Сьогодні ми поспілкуємось з легіонером ФК Поділля Фаді Салбаком. Привіт, Фаді. Привіт. Фаді, для початку давай познайомимося. Розкажи нам про себе, про свій початок, звідки ти, як почав займатися футболом. Я народився в Ізраїлі. Футбол був в моїй сім'ї з дитинства. Я грав за дитячі команди Макабі Хайфа. А в 8-річному віці я переїхав в Канаду, грав за різні дитячі команди там, але з часом я почав виступати за футбольний клуб «Воркута». А як же ж ти потрапив до футбольного клубу, я так розумію, до школи футбольного клубу «Макабі»? А мій батько привів мене, я їм сподобався, я почав грати в їх академії. Можливо, хтось з твоєї родини до цього займався, чи футболом, чи взагалі спортом? Мій дядько грав на високому рівні, він грав в другому дивізіоні чемпіонату Ізраїля, також як мій батько. Також вони грали на різних рівнях і аматорського, і професійного футболу чемпіонату Ізраїля. На даний час, і взагалі, скажімо так, по твоїй кар'єрі, ти, мабуть, маєш якусь постійну підтримку, підказку від своєї родини? Так, звичайно, вся моя сім'я мене підтримує, моя сестра, мої батьки, вони завжди мені дають якісь поради, тому я завжди отримую від них і поради, і підтримку. Коли ти потрапив у Канаду, зразу ж і продовжував так само займатися футболом, чи були якісь перерви, там, перешкоди в цьому плані? Я завжди грав футбол в Канаді. За нашими даними, у 2019 році ти потрапив у університетську команду «Онтаріо» і фактично з ходу досить непогано зарекомендував себе там. Як це сталося? З самого початку, як я вступив до університету, я важко працював і в кінці зробив історію для свого університету. Я став першим атлетом, який добився звання кращого спортсмена Канади серед університетських команд. Я став кращим бомбардиром, тому це було велике досягнення як і для мене, так і для університету. Наскільки відрізнявся рівень вже в новій команді після студентського чемпіонату? В студентській лізі спортсмени більше звертають увагу на якісь індивідуальні якості. Тобто, хто швидше біжить, хто краще працює з м'ячем, а в футбольному клубі «Воркута» мені потрібно було більше думати і як тактично діяти на полі. В самому футбольному клубі «Воркута» досить багато є вихідців з Європи, які свого часу, скажімо, пограли на пристойних рівнях, в тому числі і з України. Чи був хтось там для тебе як вчитель, в когось ти, може, щось переймав, навчився для себе нового чогось? Так, дійсно, я багато чого навчився від нападаючого, який грав у футбольному клубі «Воркута». Його звати Микола Темнюк. Раніше він грав за гру «Бізнес». Ми грали в парі, або часом він грав замість мене, але тим не менш, я навіть з заміни міг багато чого в нього навчитися. Також я багато чого перейняв і навчився в правого захисника, це Вадим Гостєв. І дійсно для мене це були такі люди, від яких я перебрав багато знань футбольних. Футбольна дружба продовжується, можливо, вже в плані там контакти, розмови по телефону? From Воркута? Well, the reason I'm here is because the guys from Воркута helped me. Так, дійсно, я постійно підтримую контакт з Денисом, Самадом і Ігорем, які, в принципі, організували мій перехід, мою поїздку в Україну. Тому ми постійно спілкуємося, вони мене підтримують. Фаді, як з'явився взагалі варіант переїхати грати в Україну? Наскільки для тебе це рішення давалося важко, швидко? Хто тобі підказував, можливо, щось?
Мені в цьому допомогли керівництво Воркуты, Денис, Самат, Ігор. Ми стали з ними як сім'єю, вони завжди мене підтримували і давали поради. Також вони повністю приймали участь в моєму переїзді сюди і зробили мої умови комфортними і проживання, і також дали змогу грати в футбол тут. Футбольний клуб «Поділля» був у цьому виборі одним, чи, можливо, були ще варіанти? Футбольний клуб «Подільня» був першим клубом, в який ми приїхали в Україну, і мені тут все сподобалось, тому не було сенсу переїжджати і шукати інший варіант. З моменту, коли ти потрапив у Хмельницький, до моменту оформлення всіх належних документів, щоб мати право виходити в професійному клубі, пройшло досить часу. Чи не виникало сумнівів в той момент про своє рішення? Так, звичайно, я переживав, і в мене виникали певні переживання з приводу того, щоб все закінчилось добре, але в мене ж не було жодного сумніву, чи лишатись мені тут. Я був сфокусований на футболі, продовжував тренуватися і чекав свого шансу зіграти. Як тобі було спостерігати за грою команди з трибуни, коли ти ще не міг виходити сам на поле? Це було жахливо. Я дивився, як моїй команді важко, і хотілося допомогти. Я, тим не менш, навіть з трибуни я завжди підтримував свою команду. На тренуваннях у ФК «Поділля» тобі було важче, ніж в Канаді, чи нічого нового не було? Як загалом мовний бар'єр впливав на саме відношення в клубі? Звичайно, тренування з футбольним клубом «Поділля» важкі, але б я не сказав, що вони набагато відрізнялися, були складнішими, ніж ті, що були в Канаді. Просто, можливо, більша напруга через те, що це більш професійна атмосфера, і до цього потрібно відноситись набагато серйозніше. Але тренування з футбольним клубом «Воркута» мені допомогли легше адаптуватися, пристосуватися до тренувань в українській лізі. Стосується мовного бар'єру, звичайно, він є, він відчувається, але я ніколи не відчував себе якось некомфортно і лишнім в команді. Пам'ятаєш перший матч, в якому ти потрапив у заявку вже на професійний рівень, і коли тебе покликав тренер, щоб випустити на заміну, наскільки ти хвилювався, можливо, що це було, як враження? Так, я був очікуваний свого виходу, я хотів показати все, на що я спроможний. Не було так багато часу до кінця гри, команда програвала 3-2, але я все одно хотів якимось своїм рухом, діями змінити ситуацію на полі. Загалом цей матч видався дійсно досить важким, і все-таки за цей короткий період, який ти отримав на полі, ти мав шанс відзначитись. Чогось трішки забракло. Після того не згадував цей момент, що можна було зробити не так, щоб все-таки матч видався як найкращим для тебе дебют? Це була дуже гарна подача з флангу. Я, так як і планував, пробив головою, але голкіпер зробив чудовий сейв. Потім один з моїх однокубників, Кирил, промахнувся, але Кавєрін все-таки забив цей гол. Я не думаю, що я міг зіграти набагато краще в тому моменті. Це не було так просто пробити з тої позиції. В наступному матчі ти отримав трішки більше ігрового часу, а ще в наступному ти вже виходив в стартовому складі. Це було несподіванкою для тебе чи все-таки вже очікувано? Так, звичайно, кожного матчу я сподіваюся починати в старті, і я завжди готовий. Коли тренер сказав, що я починаю гру в стартовому складі, я був готовий до цього, щоб зробити свою роботу, і мені здається, мені це вдалося. В тій грі ти відзначився дублем і ще отримав жовту карточку. Ну, звичайно, карточка за емоції, але наскільки ці емоції тебе переповнювали, всі це помітили. Два голи. Розкажи про це. В той момент емоції мене переповнювали. Я виплеснув всі зусилля, які вклав я для цього, і також вклали люди, які мене підтримували і допомагали в цьому. Тому мене повністю переповнювали емоції, і мені важко навіть пояснити, наскільки я був схвильований. Ти знав, що в професійному футболі не можна скидати футболку, за це карають жовтою карточкою. В Канаді досить часто
таке траплялось з тобою? Так, звичайно, я знав, що це карається попередженням, але в той момент я про це не думав. І раніше в Канаді я також робив такі витівки. Повернемось до України. В наступній грі ти знову відзначився дублем, і знову прийшла перемога, і знову була жовта карточка. Ця жовта картка була навіть більш безглуздою, тому що вона могла перерости в червону. Відповідно, я щасливий, що я не отримав червону картку і не підвів свою команду. Загалом, в осінній частині сезону ти забив 5 м'ячів в складі ФК Поділля. І цього вистачило, щоб бути кращим бомбардиром в команді за цей час. Ти задоволений таким доробком? Я ніколи не задоволений результатом, мені завжди здається, що можна зробити краще і більше, тому і мені це дає сили працювати, сили натхнення працювати більше, і тому я не можу сказати, що я задоволений. Звичайно, завжди є простір для покращення результатів, і я над цим працюю. Чи вважаєш ти, що твій період адаптації в Україні вже пройшов і весною результат команді буде ще кращим? Так, звичайно, я адаптувався чудово, і в мене набагато краще розуміння стилю гри, я набагато краще розумію своїх партнерів по команді, тренерський штаб, тому я сподіваюся на набагато кращі результати навесні. Ну, якщо забігаючи так на весну по плану, скільки ти гадаєш, голів тобі треба буде зробити, щоб стати кращим бомбардиром другої ліги? Я не знаю кількість, але моє завдання – забивати гол в кожній грі. По відношенню до тебе від керівництва команди, там, від тренерів, від гравців, є якісь особливості, чи ти як звичайний гравець і на рівні зі всіма? Я відчуваю від них якесь очікування чогось більшого, але особисто я себе почуваю як частиною сім'ї. Фаді, коли ти прибув у Хмельницький в розташування футбольного клубу «Поділля», чи знайомився з тобою зразу президент клубу Євген Бейдерман, головний тренер? Хто з тобою мав для початку розмову? Спочатку все було як в тумані, коли перше з'явився на тренуванні Поділля. Я дуже нервувався, коли пожав руку тренеру команди і коли я вперше зайшов в роздягальню. Але з часом я побудував хороші відносини з тренером. Також мені дуже подобається президент. Ми спілкувалися, він дуже чудова, відкрита людина. Вони мене підтримують і очікують від мене хороших результатів. Фаді, у нас ще є запитання від наших підписників у мережі Facebook та Instagram. Досить коротенько по бліц-режиму ми їх спробуємо задати. Окей, давай. Костянтин Буднецький питає, як тобі наше місто? Мені дуже подобається, багато чудових людей, багато чудової їжі. Сергій Вальчук запитує, який в тебе улюблений клуб, ну, звичайно, крім Поділля, якщо такий є, за який ти вболіваєш, а також футболіст, кумир? Ювентус Ібрагімович. Володимир Грицина запитує, як тобі хмельничанки? Всі жінки в Україні чудові. Андрій Мосур, як тобі наш стадіон? Мені подобається атмосфера, мені подобається, коли фани на трибунах. І які плани в тебе на майбутнє? Вийти в першу лігу і продовжити перемагати з моєю командою. Станіслав Павлінський запитує, наскільки реальність твоїх очікувань збіглася з уявленнями при переході? У мене були приблизно такі очікування. Володимир Гурський запитує, якщо так складеться, що команда Поділля не потрапить в першу лігу, не дай Бог, чи не збираєшся ти покидати її?
цього не станеться, ми вийдемо в першу лігу. Володимир Бистрих, чи є в тебе якісь ще, крім футболу, хобі, інтереси? Yeah, I play a lot of FIFA. That's it. Зазвичай я граю в FIFA і дивлюся серіал «Сплетниця». I watched that 12 times also. Ендрю, чи розраховуєш ти, граючи в Поділлі, потрапити у приціл селекціонерів з вищої ліги? Так як я казав раніше, я сфокусований на своїй грі, і зараз головне завдання – це вихід в першу лігу. Це зараз основне завдання, на якому я сконцентрований. Діана Салбак запитує, чи вважаєш ти, що заслуговуєш проводити більше часу на футбольному полі? Звичайно, я планую проводити більше часу на футбольному полі. Але моя мама хоче, щоб я повертався додому, тому що вона сумує за мною. Квас Тарас, питання. Кого може виділити Фаді з молодих гравців Поділля? Best player or best young player? Best young player. Кожен має свої певні таланти, і кожен допомагає команді тим чи іншим чином. Тому ви виділити когось одного я не можу. Наташа, кого з команди Фаді рахує найкращим співрозмовником, товаришем на сьогоднішній день? У мене зі всіма хороші відносини в команді, я близький зі всіма, відкритий до спілкування, але найбільше всього часу поза футбольним полем я провожу з Кирилом, Ліпою, і раніше з Альваро, який покинув команду, ми жили разом. І Діма Пріхна, який не так добре розмовляє англійською, але ми намагаємося спілкуватися і ми часто спілкуємось. Фавлесі Вайн, чи не дзвонили тобі ще зі збірної? Поки що ні. А можливо, з Ізраїлю? Скоро. Фаді, дякуємо за розмову. Надіємося, ти станеш кращим бомбардиром другої ліги і разом з командою Поділля вийдеш у першу лігу. Дякую.